Доброго всім дня! Мене звуть Лисенко Петро. Я художник і входжу до складу журі Golden Time Talent 51-го сезону. Із захопленням переглянув нові твори дуже талановитих художників. Ще більше талантів, ще більше картин із цікавими ідеями, виконаних у різних техніках та різними матеріалами. Але високу оцінку, на мій погляд, заслужили такі художники: Кедамбіні Чоубей, Марина Мутаєнко, Оксана Мартиненко, Тетяна Філіпович, Василь Нецько, Володимир Азєєв, Олена Фальковська, Анастасія Романова, Анна Сухая, Ульяна Саяпіна, Олена Рязанова, Ірина Фільова, Марина Латинович, Чіп Оксана, Оксана Єрьомінко, Світлана Абаржі та Віра Новоцідова. Всі учасники цього конкурсу мають талант. І ви великі молодці, що берете в ньому участь. Я вам всім бажаю творчих успіхів, удачі та щастя. Я дуже вдячний організаторам цього конкурсу і бажаю всім миру.